треба буде запрошувати, щоб... Запрошуватиму всі. Зараз у нас є до кінця року, враховуючи наші можливості, ми плануємо 5 кілометрів. Коли ми їх реалізуємо, подивимося, як це закінчилося, то ми маємо намір далі по Україні йти по великим містам. Чому? Тому що проблема державних допомог і субсидій, в першу чергу, це проблема великих міст. Перших 5 це які? Харків, Дніпропетровськ? Харків, Дніпро, Київ, Одеса, Львів, ми теж запрошуємо. Ну, зараз ми їм показали людям, тепер якщо вони є бажання, вони скажуть, ми хочемо. Ми тоді з ними працюємо, якщо хтось не висловить бажання, ми тоді звернемося до інших територіальних громад, будемо їм теж запропонувати. Але нав'язувати, заставляти, тиснути, посидити.